Слава Україні, дорогі друзі. Є приємна новина для того, щоб набратися позитивної енергії, позитивних емоцій і трошки відволіктися від війни. Уже з цього четверга і сьомого липня у всіх кінотеатрах починається прем'єра нової комедії, скажені сусіди, нові історії. Так ми вирішили не чекати, поки закінчиться війна. Ми вирішили, що саме позитивних емоцій не вистачає зараз більше за все. Це стверджують і військові, це стверджують і психологи. Тому сам. Саме гумор і комедія завжди надихає, дає сили і допомагає. Тому вже з цього четверга, сьомого липня, у всіх кінотеатрах ми чекаємо на вас. А крім того, у нас є спеціальні сеанси для наших захисників і для захисниць. А ще частину коштів від виручених квитків ми будемо перераховувати на Збройні Сили України. Тому чекаємо на вас, чекаємо за. Позитивом за новою енергією для того, щоб ще більше допомагати нашим збройним силам, допомагати теробороні наближати до перемоги, все буде Україна. Слава Україні.